Вітаю! У Києві 20-та година. В ефірі «Подробиці». Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Вілишева. Смертельне зіткнення на дорозі. У ДТП на Київщині загинула артистка популярного телешоу. Димова завіса. Дві українські області задихаються від густого смогу. Що горить і хто винен? Тотально не щастить. Черговий скандал в оточенні Ангели Меркель. Хто із міністрів вляпався і чим це загрожує? Де стоп-кран? У Лондоні сотня тисяч людей вимагає скасувати Брекзит. Чи почують на Даунінг-стріт? Один український військовий поранений сьогодні на Донбасі. Станом на 18-ту годину бойовики відкривали вогонь 7 разів. Загалом обстрілів на передовій поменшало, і противники, наші армійці, зараз просто утримують свої позиції. Подробиці розкаже Руслан Смещук. Спочатку розбитими вулицями, потім сотнями метрів окопів. Зараз, аби потрапити на нульові позиції в районі Пісок, потрібно вийти за селище. З одного боку паркан аеропорту та кінець злітної смуги, з іншого початок укріплень супротивника в зоні прямої видимості. Відніється в посадці біленькі мішки. Ага, внизу така, зверху рижа, типа, снизу біля. Да, в рижинка дерево. Да, снизу біла. Да, біла, то мішки їхні, то в них позиція. Угу. У нас якраз тут прямой по ним. Ну, сектор обстрілу якраз по цій позиції. Тут лінія окопів та укріплень бойовиків начебто вклинюється в українську оборону і створює небезпечний плацдарм. Але це у випадку ворожого наступу, ймовірність якого, принаймні поки що, невисока. Сюди просто не прорватися тільки танками, а танки вони не пустять. Ну, а так накриють чим-небудь красивим. Це зльотка. Саме головне, щоб по зльотці не пішли. По зльотці підуть, буде тяжело. Хоча там і маленьке розстояння, ну їм буде тяжело. З двох сторон будемо, то чим можемо, тим і будемо бити. Переходимо на інші позиції. Тут бойовики стріляли запалювальними кулями біля армійських окопів, аби викликати пожежу. Не вдалося. Вчора були простріли трасерами. Намагалися чи підпалити траву. Час від часу прострілюють 5,45, 7,62. Ну а так, крупного нічого. Крім того, ворог дуже активно проводить повітряну розвідку. Ночі над городом постійно щось мелькає, якісь безпілотники чи вертольоти, непонятно. Сюди не підходять близько. Рідко-рідко заходять, такі, що нас контролюють, а то постійно ночник видно, що літають над городом. Що вони там контролюють, я не знаю. Те, що зараз відбувається під Донецьком – класична окопна війна. Постійні перестрілки без наступу чи відходу. Як по-нашому говорять, кошмарять нашу, типу. Ми тут не втрачали бдительність. Ну, в основному ночне время. Днем вони обычно мовчать. Ну, приходиться відповідати. Буває. Ну, якщо вже так плотно вони нам дають, ну, насипає так само, і ми починаємо працювати в ответ. Ну, це все тільки по розрішенню командира. Така ситуація може тривати дуже довго і з постійними жертвами. Ця доба у Пісках минула без поранених і вбитих на позиціях. Руслан Сміщук, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер». За 4 дні перед вибухами в Ічні біля арсеналу бачили 2 невідомих чоловіків у камуфляжі. Про це в інтерв'ю одному із телеканалів заявив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. За його словами, приблизно у 2-й годині ночі за 50 метрів від сховища було закладено вибухівку. Тоді за тривогою підняли наряди, однак схопити диверсантів не вдалося. У 2 постраждалих дітей у Керчі інфекційні ускладнення. Ще один підліток звернувся до медиків. З усіх госпіталізованих 3 знаходяться у стані крайнього ступеня тяжкості. Стан 10 людей просто тяжкий. Детальніше у нашому матеріалі. У Криму госпіталізували ще одного постраждалого в результаті стрілянини в Керченському коледжі. 16-річний хлопець сам звернувся до медиків, хоча спершу відмовився від допомоги. Його доправили до дитячої клінічної лікарні в Сімферополі з травмами середньої тяжкості. Ще у 2 поранених дітей погіршився стан, виникли ускладнення. У Сімферополь, куди постраждалих доправили з Керчі, вилетіли російські медики. Вирішуватимуть, чи евакуювати пацієнтів до іншої клініки. Зараз у лікарні перебувають 45 постраждалих, 25 із них – діти. Напередодні в Криму ховали загиблих у результаті стрілянини в Керченському коледжі.
На міському кладовищі під час похорону були присутні близько 2000 людей. Деяких загиблих поховають у сусідній Росії, в Краснодарському краї та Челябинську. І хоча трагедію кваліфікували як убивство двох і більше людей, свідки називають це терактом і порівнюють з Бесланом. Настоящий теракт, коли положено, як в Беслані. Ну все, я би зараз була трупом, понятно, тому що всіх моїх людей поперестріляли насмерть. І діти погибли, і сотрудники погибли. Тим часом у Росії хочуть змінити правила обігу зброї. Зокрема, власників планується зобов'язати повідомляти Росгвардію протягом 3 днів про свої переміщення зі зброєю. Ксенія Барвіненко, подробиці, телеканал «Інтер». Засудженого ще влітку за вбивство школяра на Волині доправили у в'язницю. Про це повідомив у Фейсбуці заступник генпрокурора Євгеній Єнін. Трагедія, нагадаю, сталася у січні цього року. 15-річний житель села Охнівка застрелив із мисливської рушниці 16-річного школяра. Однак досі засуджений був на волі, бо, як пояснили у поліції, у тюрмі не вистачало місця. Лише після втручання прокуратури рішення суду виконали, а щодо працівників Нацполіції почали розслідування. Під Києвом загинула відома українська акторка розважального шоу Марина Поплавська. Вона потрапила у ДТП. В аварії постраждало ще 4 людей. 2 потрапили до лікарні. Що сталося, розкаже Ольга Теребинська. Траса Київ-Чоп. Близько 6 ранку автобус з акторами розважального проекту «Дизель-шоу» повертався зі Львова до столиці. Не доїхали буквально 20 кілометрів. Автобус на повному ходу врізався у вантажівку, яка їхала попереду. В результаті 46-річна акторка Марина Поплавська, яка сиділа спереду, загинула на місці. Ще 2 її колег, Яна Глущенко та Єгор Крутоголов, потрапили до лікарні. Зараз загрози їхньому життю немає. Загалом в автобусі було 14 людей. Решту акторів доправили до Києва. Вони не потребують госпіталізації. Дорожньо-транспортна пригода трапилась в результаті того, що водій автобуса, поки що незрозумілих причин, рухаючись в правій смузі, здійснив зіткнення з попутною вантажівкою, яка теж рухалась в напрямку Києва. І в результаті цього дорожньо-транспортної пригоди трапилась загибель і травмування людей. Зараз слідчим управлінням поліції Київської області відкрите кримінальне провадження. Слідчі будуть встановлювати причини, чому водій автобуса здійснив такий маневр і зіткнувся з попутною вантажівкою. На відео, яке зняли журналісти ДТП «Київ.UA», видно, що спідометр застиг на позначці більш ніж 100 кілометрів. За однією версією водій заснув, за іншою не впорався з керуванням. Від удару у вантажівку він також отримав травми. Зараз з ним працюють слідчі. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил дорожнього руху». Ольга Теребинська, подробиці, телеканал «Інтер». І ще одна страшна аварія на Львівщині. Під час патрулювання дороги Тернопіль-Львів-Рава-Руська біля села Мощана автомобіль поліції зіткнувся із вантажівкою. У результаті правоохоронець, який був за кермом, помер на місці. Його напарник у тяжкому стані у лікарні. Причини цього ДТП зараз з'ясовують. Народний депутат, співголова фракції «Опозиційний блок» Олександр Вілкул подав у правоохоронні органи заяви про злочини, учинені працівниками прокуратури. За словами нардепа, усі справи проти нього ГПУ намагалося сфальсифікувати, тож тепер звинувачувати буде вже він. Подробиці далі. Після провалу голосування щодо зняття депутатської недоторканності Олександр Вілкул перейшов у контрнаступ. На брифінгу у Верховній Раді він повідомив, що подав заяву до правоохоронних органів проти працівників прокуратури. Перше – це попытка завладіння 20 гектарами державної землі в інтересах частної фірми банкрота з уставним фондом 2000 гривень і з ділом о банкротстві на 50 мільйонів гривень. Второе заявление – это о пытках, которые применялись главному свидетелю обвинения Вадиму Яковлевичу Кобыляцкому, о чем он сообщил сам на видеообращении в здании Верховной Рады. И третье – о фальсификации уголовного дела против меня и попытке оказать давление на меня, как народного депутата Украины. Зокрема, опозиціонер звернувся до Служби безпеки України, Національної поліції, Державного бюро розслідувань і в саму Генпрокуратуру. Задача була оказати давление максимальное на народного депутата за полгода
до президентских выборов для того, чтобы зачистить оппозиционное поле. Так власть к выборам готовится. Но то, что корыстный умысел есть в действиях должностных лиц и Генеральной прокуратуры, и прокуратуры Днепропетровской области, это достаточно очевидно. За словами адвоката нардепа Олега Бабича, усі заяви обґрунтовані і мають судову перспективу. Силовикам в деле Вилкова, которые пытались свидетелей, фальсифицировали материалы уголовного производства, пытались вывести из государственной собственности 20 гектар земли, грозит вполне реальный и осязаемый тюремный срок до 12 лет лишения свободы с конфискацией имущества. Сам Вилкул наголосив, що й надалі боротиметься с прокурорами-фальсификаторами в судах. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер. Міністр під слідством. Німецька прокуратура почала перевірку діяльності керівника Міноборони. Що закидають соратниці Ангели Меркель, розкаже Тетяна Логунова. Це ще не розслідування, але вже серйозна перевірка. Прокуратура Берліна взялася за міністра оборони Німеччини. Слідчі перевіряють, чи не порушила Урсула фон дер Ляєн законодавство, залучаючи до роботи у відомстві сторонніх консультантів. І чи була процедура відбору цих співробітників чесною і прозорою? На міністра до прокуратури поскаржився один із її підлеглих. Співробітник відомства стверджує, фон дер Ляєн влаштувала на роботу цілу армію бізнес-консультантів. На папері вони допомагали міністерству як приватні підприємці, але фактично працювали як штатні співробітники. А це вже фіктивне підприємництво, тобто серйозне порушення закону. Перевіряє прокуратура і саму процедуру працевлаштування консультантів. А саме вивчає звіт Федеральної рахункової палати, експерти якої виявили у міністерстві купу порушень. Автори документу дійшли висновку – консультантів набирали без оголошення конкурсу. Не перевіряли економічну обґрунтованість їх високих гонорарів. А мова йде про контракти на мільйони євро. Чим закінчиться перевірка прокуратури, спрогнозувати важко, але в будь-якому випадку ця справа завдасть серйозного удару по репутації фон дер Ляєн, яку, до речі, вважають однією з головних претендентів на роль політичного лідера, який замінить Ангелу Меркель. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер. На Тернопільщині затримали групу квартирних злодіїв. За кілька місяців жертвами домушників стали більше 10 людей. Затримали крадіїв після чергового пограбування. Це двоє безробітних, і їх уже не раз притягали до кримінальної відповідальності. Поліція припускає, що працювали грабіжники не самі. Слідство триває. Характерним для цих злочинів було те, що злочинці в будинки проникали шляхом взлому металопластикових вікон. На даний момент даним особам оголошено підозру в скоєнні злочину. В даний час проходить ряд експертиз, а також заходів з метою документування злочинної діяльності інших осіб. Волинь оповело їдким димом. Там горять торфовища. Палає вже тиждень. І загасити полум'я поки що не вдається. Від густого смогу у місцевих жителів дедалі більше проблем. Детальніше розкаже Сніжана Сидорук. Торф неподалік села Серхів у Маневицькому районі горить уже сьомий день. Їдкий дим отруює повітря. Люди в навколишніх селах задихаються. Повно диму, не можна дихати. Місцеві кажуть, смог повністю огортає село ввечері та вранці. На вулицю можна вийти лише вдень і тоді, коли вітер в інший бік. У школі потерпають від задухи діти. Відчинити вікна не можна, двері не можна, просто повна школа диму. От і сьогодні так, і вчора так, цілими днями. Діти сидять, кашляють. Отруйний дим у селі Сторфович. Там вирує пожежа. Люди бояться, що стихія знищить увесь навколишній ліс. Оце болото, що перше, 86 застав. Далі ми давали їм. Іде туди, до Галузі, як ви в'їжджали в Серхів, там 330. Уявляєте, якщо воно піде ще. Це що наше, Волинь, ну, як волинське. А там же зразу йдуть наші ровінчани. В урочищі Залуччя вогонь знищив гектари лісу. Торф зайнявся одразу в кількох місцях ще минулої п'ятниці. Люди намагалися загасити його своїми силами. З вівторка підключилися рятувальники, лісівники та працівники місцевих підприємств. Залучили десятки одиниць спецтехніки. Ситуація дуже критична. Фактично немає під'їзду нормального техніки, немає поблизу, ну, по всій території немає води, і там живе болото, по якому техніка така рухатись не може. На сьогоднішній день ми задіюємо синичну спецтехніку, яка болотну спецтехніку. Від вогню постраждали великі ділянки лісу, обгорілі дерева падають.
Тут страшно ступати. Зітлілий торф провалюється. Порода прогорає вглиб. Пожежі відбуваються під землею, дуже важкі гасіння. Тим паче, якщо водожерело знаходиться десь далеко, чи водойми, то ми могли до сьогодні дістати води. Воду рятувальники качають мотопомпами із меліоративного каналу. Щоб він не висох, насипали дамбу. Пожежні авто в ліс заїхати не можуть. До осередку займання протягли майже кілометр рукавів. Працюємо, відбуваємо по фронтах, встановлюємо мотопомпи, купаємо приямки. Штучні водойми створюємо, щоб добратися до осередків, до цих завалів і їх так газ. За півкілометра від місця пожежі заповідний масив Коза-Березина. А це вже Рівненщина. Вогонь наразі локалізували, але постраждали чимало тварин. Проте наслідки, припускають екологи, можуть бути значно серйознішими. Площа орієнтовно, що пробіглася по сухій траві, десь до 40 гектарів. То, що ми нарахували, що там горить осередками, було десь до 7 гектарів. Причини масштабної пожежі з'ясовує поліція. Тим часом рятувальники роблять усе можливе, аби вогонь не поширився далі. Коли вдасться загасити торфовище, прогнозувати не беруться. Ксенія Барвіненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Волинська область. Димова завіса і в сусідніх областях. На Рівненщині цього тижня міста і села укрив густий смог. Чому люди задихаються, з'ясовували мої колеги. Одразу кілька сіл та міста Острог на Рівненщині цього тижня затягло димом. Поблизу села Вельбівне горіла суха трава та чагарники. Вогонь охопив кілька гектарів. Місцеві скаржаться на сморід, нічим дихати. З неба сиплеться попіл. Пожежу на полі гасять рятувальники з двох областей. Виїжджає цистерна, дві цистерни. І одна цистерна залишається взагалі на місто Остріг і Острозький район, розумієте? Виникає десь будь-яка пожежа, чи хліва, чи хати, виїжджає туди і все. Виходить, техніки немає. Поруч із осередком займання – регіональна траса. Тут щодня проїжджають сотні автівок. Водії нарікають на погану видимість, особливо зранку та ввечері. Автомобілі змушені рухатися на малій швидкості. Непроглядний смог спалаючих полів Рівненщини охопив і сусідню Хмельниччину. Маємо благодатну Хмельниччину, під'їжджаємо до Нітішина, де дуже люблять палити листя чи поля. Поліція ходить з протигазом у збіччя, а машини їдуть приблизно з такою швидкістю. Одразу кілька бригад надзвичайників працюють поблизу Острога безперервно. Осередки пожежі заливають, наступного дня починає диміти в іншому місці. Чому зайнялось, поки невідомо. Рятувальники не виключають, що через недбалість людей, які спалюють стерню чи сухе листя. Таких пожеж в області за кілька останніх місяців зафіксували більше 100. На даних пожежах було задіяно понад 150 одиниць техніки і понад 200 людей особового складу. Гасячі, вибачте так, траву, яка по суті десь не впливає на загальний стан пожежної безпеки, можна втратити або не успіти врятувати чиєсь життя. На цих кадрах десятки вигорілих гектарів землі. Картина вражає. Спопеліла земля, обвуглені дерева. І це лише на межі Хмельницької та Рівненської областей. Наслідки пожеж в екосистемах, кажуть фахівці, непоправні. Вигорілий ґрунт втрачає родючість, гинуть птахи і тварини. Спалювання сміття і листя – це в першу чергу вплив на здоров'я. Якщо брати сільську місцевість, де знаходяться діти, бігають по вулицям, вони цим дихають. І це може викликати ряд хвороб, дихальних шляхів, в тому числі рак. Загалом на Рівненщині цьогоріч пожежі знищили майже 100 гектарів землі. Збитки від людської недбалості фахівці ще й досі підраховують. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. Ціну на газ потрібно не підвищувати, а зменшити. Про це під час зустрічі з жителями Кривого Рогу заявила лідер Батьківщини Юлія Тимошенко. За її словами, тариф можна знизити щонайменше удвічі. Реальна ціна газу для населення – 80-90 доларів за 1000 кубів, так стверджує цей політик. А перепродаж палива за завищеною ціною вона називає корупційною махінацією. Нардеп закликала своїх колег виступити проти підвищення газових тарифів для громадян. Саме депутати зобов'язані стати на захист людей, тому що цих депутатів обирали люди. Я закликаю всіх депутатів всіх рівнів, обласних, районних, міських, негайно скликати позачергові сесії і звернутися до президента Порошенка. Це ще одне необґрунтоване підвищення тарифів на газ та на тепло. Я також прямо звертаюся до спікера парламенту
пана Парубія, а також до депутатів Верховної Ради негайно ініціювати скликання позачергової сесії Верховної Ради для того, щоб розглянути це питання. Будапешт подвоїть допомогу угорцям, які проживають на Закарпатті. В уряді країни заявили, що розмір соціального пакету становитиме 3 мільярди форентів. Це близько 300 мільйонів гривень і вдвічі більше, ніж планували раніше. Кошти спрямують на додаткові виплати освітянам і медикам, а також на підтримку соціальної та культурної сфери. І на крок ближче до ЄС та НАТО стала Македонія. Напередодні ввечері парламент країни знайшов достатню кількість голосів і ухвалив рішення про зміну назви держави на Республіка Північна Македонія. Які кроки попереду, розкаже Олена Абрамович. Великий день для демократії. Так назвав голосування в парламенті Македонії єврокомісар з політик розширення Йоганес Хан. І нагадав про відчинені двері до Євросоюзу. Привітав македонців з такою можливістю генсек НАТО Єн Столтенберг. Рішення Національна асамблея ухвалила пізно ввечері, у п'ятницю, ледь набравши критично необхідну кількість голосів. Я констатую, що асамблея досягла рішення розпочати процедуру зміни Конституції Республіки Македонія, отримавши 80 голосів «за», саме стільки було потрібно для кворуму у 2/3. Голосування відбулося саме завдяки підтримці частини депутатів від опозиційної партії, яка раніше заявляла, що не голосуватиме, якщо провалиться референдум за зміну назви. На ньому, нагадаю, явка була надто низькою. Проте понад 90% учасників були «за». Прем'єр країни змусив парламент голосувати, пригрозивши достроковими виборами. Це історичний день для нашої країни. Ми зробили внесок в історію. Більшість із тих, хто голосував на референдумі, підтримали угоду про перейменування та членство Республіки Македонія в НАТО. І сьогодні Македонська асамблея виконала волю людей. Перейменування від Македонії вимагала в першу чергу сусідня Греція, яка має одноіменний регіон і побоюється територіальних претензій у майбутньому. Суперечка тривала з часів розпаду Югославії та здобуття Македонією незалежності. Угоду про зміну назви лідери Греції та Македонії підписали в червні. Тепер грецький прем'єр привітав македонців. Прокладається шлях для зміни конституційної назви нашого сусіда, а також дорога, яка була непевною через обов'язкову умову від Греції та міжнародної спільноти. Тепер зрозуміло, що вони зможуть приєднатися до міжнародних організацій, до Європейського Союзу, НАТО, якщо захочуть. Утім, процедуру перейменування наразі не завершено. Попереду ще два голосування в парламенті – простою та конституційною більшістю. Захід відкрито закликає Македонію довести справу до кінця. Росія ж, у свою чергу, пропонує вступити до Євразійського Союзу. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Близько сотні тисяч людей на протесті в Лондоні. Вони вимагають другого референдуму по Брекзиту. Наскільки масштабний мітинг і як він проходить, ми розпитаємо у Світлани Чернецької. Вона на зв'язку зі студією. Світлана, добрий вечір. Що відбувається зараз? Справді, Наталія, ця акція наймасовіша за останні 2 роки. Протести з таким гаслом проходить не вперше і завжди збирає тисячі прихильників. Втім, цього разу на марш вийшли не лише жителі Лондона, з'їхалися люди з усієї країни. Потяги вранці були переповнені, що нетипово для суботи. Також прибуло близько 150 автобусів. Подивіться кадри, що їх знято з висоти пташиного польоту. Масштаби дійсно вражають. Ці люди не можуть змиритися з виходом країни з Євросоюзу. Зараз є 2 варіанти розвитку подій. Або погана угода з Брюсселем, або навіть гірше – вихід із ЄС без угоди. Це так далеко від того, що нам обіцяли 2 роки тому. Багато людей, які сьогодні присутні тут, розчаровані. Нам важливо знати, якими будуть результати переговорів із Брюсселем. І ми повинні мати можливість сказати, що думаємо з цього приводу. Серед нас багато людей, які голосували за вихід з ЄС. Тому що їм не подобається, як проходить процес Брекзиту. Вони вважають, що переговори з Брюсселем – це суцільний безлад, тому й не довіряють уряду.
Люди пройшли центральними вулицями Лондона від Гайд-парку і до Біг-Бена. У багатьох в руках саморобні транспаранти, прапори Євросоюзу та Великої Британії. Закінчився марш мітингом біля парламенту. Зі сцени виступили політики, активісти та місцеві знаменитості. Протестувальники закликають провести новий референдум. Мовляв, два роки тому ніхто не розумів, за що голосував. А зараз очевидно, що через розрив із Брюсселем Лондон може багато чого втратити. Тож результати нового референдуму можуть бути протилежні. Наталія? Дякую, Світлана Чернецька, про протести проти Брекзиту у Лондоні. Не по-королівськи. Принц Гаррі з дружиною Меган порушують усі можливі протоколи. Подружжя зараз з офіційним візитом в Австралії. Що вони роблять інакше і як на це реагують люди? У матеріалі Світлани Чернецької. Це найемоційніший момент за тиждень. Принц Гаррі, нехтуючи королівським протоколом, обіймає схвильовану фанатку. Так запросто принц порушує одне з головних правил монаршого етикету. Я захоплююсь королівською сім'єю з 8 років і подорожую за ними по всьому світу. І тут з'явилася така нагода, я просто скористалася нею. Але геть не сподівалася на обійми, адже це суперечить протоколу. Це було феноменально. Він ще й обіймав мене досить довго, не суто формально. Це були справжні обійми. Також раніше родичі королеви не дозволяли собі роздавати автографи. Вважалося, що підпис можуть підробити. Фотографії з публікою теж донедавна були під забороною, не кажучи вже про селфі. Мовляв, занадто небезпечно підпускати людей так близько до наслідників престолу. Але молоде подружжя радісно ігнорує всі ці пережитки минулого. Вони просто стали з нами у коло і просто ділилися своїми історіями, відверто говорили про особисте. Вони такі прості, відкриті. Не триматися за руки, не обійматися, не цілуватися і взагалі не виявляти любов публічно. Це теж не для Гаррі і Меган. Вони не відходять один від одного. А от, наприклад, старший брат Гаррі, принц Вільям з дружиною Кейт, цього правила дотримуються. Втім, у Вільяма більша відповідальність. Він має всі шанси стати королем, на відміну від Гаррі. Вони просто приголомшливі. У реальному житті навіть красивіші та простіші, ніж по телебаченню. Гаррі порушив ще кілька правил. Одружився на розлученій жінці, а ще вирішив носити обручку. Цього ніхто до нього не робив. Королівський протокол – це не писані правила, переліку ніде нема. Втім, члени монаршої родини суворо дотримувалися їх сторіччями. Принц Гаррі й Меган Маркл – виняток. Вони вирішили бути набагато простішими і в житті, і в спілкуванні з підданими. Оксана Гашева, Світлана Чернецька, подробиці телеканал «Інтер». Якою буде нова домашня арена іспанської Барселони, скільки можна виграти в американській лотереї і як угорський прем'єр хоче назвати свого носорога? Про це та інше у нашому огляді. Легендарний стадіон Камп Ноу, рідне поле гранда іспанського футболу Барселони, модернізують. Футбольний клуб оприлюднив проєкт масштабної реконструкції. Зокрема, планують збільшити місткість трибун, оновлена арена зможе прийняти 105 тисяч фанів. Для них встановлять дах над трибунами. Завершити реконструкцію планують до 2023 року. Незваний гість у готель в американському штаті Теннессі завітав ведмідь. На відео його зняла одна з гостей. Клишоногий хотів повечеряти, а привабила його урна зі сміттям. Потім прогулявся поверхами, поводився чемно, нікому не нашкодив. Ціль – Меркурій. Європейсько-японська місія під назвою «Бепі Коломбо» вирушила в подорож до найменшої і найспекотнішої планети Сонячної системи. Космічний корабель стартував із французької Гвіани. Подорож триватиме 7 років. За цей час «Бепі Коломбо» встигне вийти з орбіти Землі, двічі наблизитися до Венери і 6 разів до Меркурія. Потім залишить поруч із ним 2 космічні апарати, які вивчатимуть поверхню планети. А лотерейна лихоманка у США. Джекпот лотереї Mega Millions зріс до 1 мільярда 600 тисяч доларів. Це найбільший приз за всю історію не лише США, а й усього світу. Джекпот намагалися розіграти вже кілька разів. Утім, щасливчик ніяк не знаходився. Володар виграшного квитка отримуватиме свій приз частинами протягом 29 років. Кисневі балони й кольорові дрова. У Паризькому музеї Гран-Пале проходить один із найбільших у Європі ярмарків сучасного мистецтва. Майже 200 галерей з 27 країн світу презентують свої колекції. Один із найдорожчих творів цьогоріч – картина американського художника Філіпа Густона «Мученик». Її продали за 6 мільйонів євро.
Охоронці спокою китів відтепер є на острові Реюніон в Індійському океані. Цьогоріч у його прибережних водах зібралося напрочуд багато горбатих китів. Туристам дозволяють спостерігати за ними з човнів, а також пірнати і плавати поруч із тваринами. Утім, охочих покупатися з китами так багато, що місцевій владі довелося організувати бригади екологів, які б застерігали туристів не докучати морським велетням. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан став опікуном маленького носорога. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Сказав, що буде для тварини хрещеним батьком. І попросив угорців допомогти із вибором імені для носорога. Серед варіантів – Ніжка, Фюліх Джиммі, Чіко, Антіоне, Бернардо і Мрія. Артефакти не горять. Серед попелища на місці вигорілого музею в Ріо-де-Жанейро вдалося знайти найдавніші останки людини в Америці. Це череп та скелет жінки, яку умовно назвали Люсією. Вік останок – 12 тисяч років. На щастя, частина скелету зберігалася в металевому контейнері, тому майже не зазнала ушкоджень. Пожежа в Національному музеї Бразилії сталася у вересні. Будівля згоріла вщент. Причини досі з'ясовують. Це всі новини на сьогодні. Затишного вам суботнього вечора і до зустрічі.